Довга дорога додому. На Буковину із зони АТО повернулися прикордонники, які півроку виконували найскладніші військові завдання. Як захисників зустрічали на малій батьківщині і що саме вони робили на передовій, дізнавалася Юля Задорожняк. Північ, Чернівецький залізничний вокзал. Більше сотні буковинців чекають, хто як може. Хтось із жовто-блакитними квітами, хтось із канапками на будь-який смак, а хтось просто із повними очікуванням очима. Нарешті таке бажано світло посеред темряви і зустріч. 26 прикордонників більше ніж півроку захищали державний рубіж неподалік Маріуполя. В основному вони виконували завдання на блокпостах та зі знешкодження диверсійно-розвідувальних груп. Артилерійські обстріли – це регулярно було і це до нашого місця дислокації було дуже добре чути. Було кілька спроб прориву диверсійно-розвідувальних груп. Але вони були зупинені всі. Приїхали всі, без втрат і поранень. Проте особливо боляче через втрачений без близьких час. Артур відбув у зону АТО на останніх місяцях вагітності дружини. Приїхав побачити народження маленької донечки і знову на передову. Тепер їй вже півтора місяця. Ну я бачу її дуже маленьку, зараз підросла дитина, мені просто дуже тяжко зараз на даний момент розмовляти. Боєць разом із побратимами кажуть, заради щасливого життя своїх близьких боротимуться до кінця. Ну а поки відпочинок і відновлення сил. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.